Бонар Сергій. Я студент Чернівецького кооперативного економіко-правового коледжу. Навчаюся на факультеті правознавства. І зараз у нас на годиннику 3 година ранку. Сьогодні у нас надзвичайно важлива подія – конкурс містер юридичного відділення. Тому зараз ми будемо готуватися, і якраз, я думаю, зараз саме час подумати, що ми будемо вам показувати. А може розповісти вірш? Александр Сергеевич Пушкин. У лукоморья дуб зеленый. Чи можливо заспівати пісню? А ты помер, дед Максим. Ні-ні-ні-ні-ні. Також у мене в коледжі є багато-багато друзів. Тому мені цікаво, що вони думають про мене. Привіт, я Кучерявий Роман, і я хотів би сказати декілька слів про Сергія Бонара. Це хороший друг, чудова людина, який знає, чого він хоче, і він це отримує. Хотілося б побажати Сергію успіхів, ну, і, звичайно ж, перемоги. Всім привіт, я Курочкін Іван, і мене спитали, хто такий Бонар Сергій. Бонар Сергій – це крутий, веселий, талановитий, харизматичний хлопець. Одним словом, справжній претендент на містера-юриста. І хочеться сказати суддям, судді, не жалійте своїх балів, а студенти, не жалійте своїх опусків. Все. Дякую вам за увагу. Бувайте.